Сьогодні 4 квітня. Виїжджаю я з свого сториджа в Пенсильванію. За чим? Догадайтеся, за станком. От. Коротше, це нова епопея, новий станок. Підвернувся, ціна бросова, ціна, коротше, металолому. Маленький строгальний станок виробництва Великобританії. От. Подивимося, що то. Ну, я на всяк випадок взяв зразу машину, щоб не кататися лишній раз. Бо якщо поганий, то я брати не буду. Ну, якщо там дуже вбитий, дуже. Він ржавий, є трошки ржавчина. От. Я подивлюся. Якщо він ремонтопридатний і, скажімо, там не дуже великих вкладень потребує, то, в принципі, я його візьму. От. Так просто собі брати, аби взяти, щоб потім півроку його шолопати, не хочу. Я хочу так взяти. Ну, хай там навіть стіл відновити треба буде там через шліфовку шліфанути, ще там щось таке. Почистити від іржі, змазати там такі дрібниці, підмалювати, все. Більше я не хочу. Побачимо. Так, треба заїхати на заправку. О. Знову я на Буцефалі. Honda CR-V. Дуже класна машина для таких малесеньких поїздочок за маленькими станками. Її, в принципі, вистачає. Станочок має розміри 19 на 33 на 52 дюйма. Ну, це небагато. 19 дюймів – це, грубо кажучи, 50 см ширини. Ну, 33 – то, виходить, десь 90 довжини. І 52 – це 130 висоти. Все, отакі розміри. Побачимо, буду знімати далі. Ну що, продовжуємо їхати потрошку. Від'їхали від заправки, навіть не від заправки, від бази, 18 миль. Ще 73 милі. Ще більше як 100 кілометрів треба пиляти, 110. Добре, 116, треба їхати. Все, буду далі знімати. Все, чуваки, загрузилися. Це капець. Коротше, не такий страшний чорт, як його малюють. Навігатор мені підказує, що направо повернути. Не такий страшний чорт, як його малюють. Так як на фотографіях воно здавалося набагато більше покрито ржавчиною. Я думав, що там буде такий капець повний. Правда, там одного привода немає, я так поняв. Автоподача. Автоподачі нема. От. І цей. Нема автоподачі, і на самій автоподачі зламані шестерні. Тобто це треба буде пошукати. Я попрошу Юрка з Англії, може щось знайде. От. Може буде, а може не буде, а може буде цей інструкція. О, мені більше інструкцію треба. Ну, коротше, будемо бачити. Подивимося. Буду знімати далі, буду їхати додому. Довольний. Довольний як слонь. Коротше, 200 мм хід. 200 мм хід цього довбального строгального станочка. Там куча стружки, куча всього. Вал. Верніше, не вал, а гвинт вертикальної подачі трошки коцки має. З того, що я так побачу. Ну, ті коцки можна навіть напильником підрівняти акуратно. І воно буде, коротше, помити, промити, почистити, і воно буде все крутитися. Тут такі хатки красиві. От. Хотів би мати хоч якусь таку. Дуже класно. Все, буду далі знімати. Вийду на дорогу рівну. Машину наповняє запашок невеличкої кількості нутелли. Ну, тут нутелли нема, жартую. Коротше, стружки багато. Стальна, бронзова,
всяка в перемішку. Ну, станочок супер, я просто в захваті. Все крутиться, єдине, що гвинт подачі вертикальної стола. От. Він має якусь коцку. І, коротше, доходить до певного рівня і далі йти не хоче. Ну, я там не силував, просто так попробував, воно не, ну, потиснув трошки, легенько, з децел. Воно не йде. Ну, не йде, значить не йде. Все, я з того збився, більше я його не силував. От, треба його буде просто прочистити, знайти ту коцку, її просто акуратно шліфанути, з напильничком навіть підрівняти, і все. А потім, як... За дві милі? Я просто поміняю той гвинт. От, по ходу там метричні гайки стоять. Так що я думаю, що там метрика. От, і того гвинта метрика. Так, буду з'їжджати на екзит. Наступив вечір. Коротше, перша дорога. Я все ще в Пенсільванії. Десь миль 50 до моєї бази. І що десь миль. А, ще 32 від бази, 80 миль, 1,2,5 ще їхати. Зараз трафіки почнуться. От. Так що по станку, коротше, вони ще дали мені тисочки такі, двох напрям, ну, типа, в XY напрямку можна їх туди-сюди ганяти. Вони доларів 35-40 коштують. Навіть юзані доларів 20 можна продати. От. Кусок якоїсь залізяки, квадрат. Щось там хтось строгав. Ну, такий нормальний кусочок. От, щось буде з нього. Є один різець. У мене є ті. У мене є ті різці. Це Армстронг. От. Від старих токарних станків вони, коротше, підходять на то кріплення. Ну, я буду збирати самопальні, робити самокала. Долбежні головки. От, щоб довбати. Подивимося. Коротше, зберемо, ну... Я дуже задоволений, надзвичайно задоволений. Коротше, ціна питання – $400. От. Реально, самий дешевий такий станок, дешевше за 800 я не бачу. Один-єдиний раз попався був за 100 баксів, але його моментально купили. Тобто я там, я тільки мені цю ссилку кинув. Той хлопець кинув, до речі, що продав мені кругошліф. От. Тільки він скинув мені ссилку, я тому чувакові написав, він каже, ну, типа, сорі, типа, вже продали, типа. Якщо, каже, не з'явиться, то, відповідно, ти будеш другий. Ну, видно, що з'явився, бо за $100 це як задурно. Це як дешевше металолома. Ціни. От. Ну, я задоволений дуже. Поїздка мені, потім скажу, скільки обійшлася в загальному, скільки толе, платні дороги, це треба все порахувати. Там трошки буде, трошки набіло, бо я трошки по толах проїхався. От. Але воно не вартує об'їжджати. Отут, наприклад, кусочок маленький, можна об'їхати, $1. Міст платний. Але той кусочок об'їхати 18 хвилин довше. Нема резону, нема сенсу. І там я не знаю, наскільки миль більше. От зараз буде. Оця 295-та. Принстон, Філадельфія. От. На 95-ту. І там 95-та безкоштовне місто. Ну, от таке. Треба думати завжди за те. За те, чи воно варто то робити. Все, буду далі знімати. Так, вітаю на моєму каналі, це знов я, Серж. Ну що, приїхав наш строгач
в мій сторіч. Вчора за ним їздив, вчора його привіз, повіз додому зразу. Не так страшно він виглядав, як, звісно, виглядає, як він виглядав на фотках. На фотках мені здавалося, що це той стіл, він взагалі в корозії весь. Так, з цього боку є, але воно це все реанімується. Акуратненько металевою щіткою, бронзовою щіткою знімається. Там нема таких шарів глибоких, от, що воно щось зашкодить, якусь геометрію з'їсть там, чи чомусь подібного. Ну, коротше, є шкали, все читаємо, тільки все дуже забацане. Тут теж шкала є, теж є шкала, так. І ще де я бачу шкали, тут шкали є, тут є на реверс. Реверс і на вперед-назад переключка. Немає єдиного цього, цієї штанги, яка має сюди ходити, щоб автоподачу. І от який ганч, поламана шестерня того. Тобто навіть не шестерня, а така, як зубачка упорна. Її треба буде хлопцям заказати. Не знаю, хто візьметься, хто зробить, той зробить. От. Це подача верхнижці, який я клин зняв, відповідно. Ну так, не дуже надіжно. Вниз. А це перекидується подальше самого. О, трещотка. Виключимо трещотку. Це подальше самого стола. І стіл поїхав. Дуже плавно, дуже гарно йде. Там клин є, там все, тільки треба все розібрати, змастити, перемастити. І все. От. Ну що? Покажемо, як ходить наше ділдо машин. Ой, йолки-палки, воно, звісно, страшно дуже нагрузку дає наперед. Стоїть в мене на таких коротеньких далях. Ну, ходить, коротше, воно все ходить. Тут переключка шківів. От шків можна перекинути. Перший, другий, третій. Там є десь. Є в мене інструкція в телефоні, в якій указано, скільки обертів, скільки строк, скільки ходів буде я. Відкриваємо компартмент. Так, тут стоїть на пів конячої сили. Слабенький досить, але тим не менше його вистачає. Балдор мотор. От. Або 220, або 110. Тобто його можна і в Європі використовувати в Україні. Так. Раз. І натягнули. Треба зняти хоба і мотор холосту. Гаратає. Я його не запускав, але коли я його забирав, там дуже було багато стружки, видно, на ньому працювали. Стружка була в основному бронзова. В основному бронзове. От. Ручку перекрутити. Це все теж буде зніматися, вичищатися. Це один компартмент. Так, тут пускова відповідно старт. Не знаю, все ти не дивився. І стоп. Старт, стоп. Ну. Може розберу, подивлюся, що там. Може там чорті що, нема нічого. А, о. Фіга собі. Розводочка. Так. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Цікаво, але три провода заходять. Хоча це ж граунд, можливо. Так. Так. Ага, тут вже все є. Тут вже все є. Є схемка. Схемка, схемка, схемка. Все, що для чим закріплено. І що тут таке? Full load мотор ампер. Ага, і ще ампераж розписано в моторі, які є мотори. От така штука. Так, закриваємо. Що там далі. Так, ішов він з
ось таким різцем. Армстронг різець. Цікавий різець. Ну, я таке бачив, ну, в інтернеті продавалося. Хоч там можна кут. Кут на ньому чик-чик-чик поміняти. От. Ну, ржаве, але щось якийсь самокал. Тисочки. Коротше, все крутиться. Все тільки просто дуже зашмальцьоване. Але все крутиться. Любим можна повернути. Можна вручну прокрутити. Пішов. І пішло діло допрацювати. Так, ладно, побавилися. Показали, хватить. І ще лише такі отиски. Вони теж все занедбані, але все крутиться. Крутиться, вертиться, не знаю його. Вони є такі самі, китайські, але ці якісь кращої якості. Я їх відчухаю, відмию. Може їх продам просто. $40 через eBay. Так. Ключик. Хотілося б, звісно, мати ключик. Ну що, от як називається? Боксфорд, Halifax, England. Англійською виробництво. Відкриваємо на чекушку. Ава! Нема чекушки? Нема. І півлітри нема. Коротше, є тут компартменти. Ці дощечки, це не самопал. Вони оригінальні, бо є кріплення, яке відгинається, і там є приварені свого роду як угольнички, знизу вон видно, і воно має своє кріплення. Тобто це не сам пан склепа, це воно йшло станком. Ну, коротше, щось можна тут заночкувати, якийсь додатковий інструмент. От, є ще, я так поняв, це упор по висоті, щоб можна було обмежувач, пум, закрутив, щоб нижче не пішло. От, такий от столик. Коротше, розверну я його зараз, покажу, стоп. Електрокабель. Так, розвертаємо наш станок. Ну, все в стружці, вон бронзову стружку видно. Коротше, все, але все ходить, все змазане. Є невеличка коцка на отій гвинті вертикальної подачі. Але то, я думав, що в ній проблема, там просто було натрамбовано ще додатково стружки, і воно мені вчора не давалося. Тут видно живий метал, чуть-чуть пішла ржавчина, але то такий незначний. Навіть є номер, а я цього і не бачу. Номер стола пробитий. Серйозно. Хоч тут на деталях є номера пробиті, як все як по-правильному. Зроблено тут кріплення, змащення десь було з того боку, значить, і теж, от, дверця, а тут іде регулювання, як видно, на, от по тій рисці, так зрозумів, так, от по тій рисці, який хід має бути, так, чи ні, то щось я неправильно, значить, зрозумів. Ну, коротше, я інструкцію маю, я то розберуся що з тим. На 8 дюймів. 8 дюймів, то виходить 200 мм. На 200 мм хід. Мого строгального. Ось такий, коротше, станочок. А от, масляночка раз, масляночка два, масляночка три. Ще десь бачив. Ну, є, коротше, масленки, цікаво зроблено дуже. От, пробував повертати головешку, головешка повертається. От. Ну, супер, задоволений. Коротше, я радий, що я це купив. Важить він небагато. Я знаю, тут 250-300 кг максимум. От, розмір, як бачите. Невеликий, він менше метра в довжину має, разом якщо з ходом, то буде метр, хай. І ширина 19, то 50 см. Ну хай буде там ще вихід ручок туди-сюди, ну хай ще 70 см. Ну метр на метр, коротше. Він займає площу метр квадратний і
робить свою функцію. От. Мені більшого наразі не треба, буде треба, то буду шукати, буду купувати. Фарба поздиралася, то я не знаю, хтось облупав її, хтось тут бачив молотком коцав. Ну ми то все поправимо. Ми то все поправимо, то все поправимо. Акуратно зачищається, фарбується і буде ляля, буде красиво. От. Ну, все. Більше нема що, в принципі, по ньому показувати. Все, наразі дякую за увагу. Буду зараз його назад у свій сторіч. От мій розібраний кругло-шріф, його треба чистити, драяти, вже потепліло нарешті основу. Чистити, драяти, коротше, перемалювати. Це Waterbury. От мій фрезерний станок. Там тиски, там ця шайба, яка під хобот фрезерного станка підставляється, ви то бачили. То я купив за 30 баксів тучу, коротше, електродів. Хватить, не знаю, на життя хватить, напевно. Все, будемо далі збирати інструмент, готуватися до відкриття майстерні. Коли буде запуск, ну, не можу сказати, навіть найближчим часом, не знаю, без поняття. От, надіюся, скоро. Хочеться, дуже хочеться щось робити своїми руками. Все, дякую вам за увагу. Шукайте, знайдете. Завжди є можливість знайти те, що вам підходить по ціні, і те, що ви хочете. Все, дякую за увагу. І так, хочу зробити заключення. Значить, що в нас є? Є фрезерний станок Hartford. Це той же самий Bridgeport. З цангами є фрези, коротше, до нього є. Є тисків 4 штуки, там, я не знаю, якісь лишу, якісь продам. Я ще не вирішив. Є круглошліфувальний станочок, який я купив літом. Є тепер вже строгач маленький, хід 200 мм. Є пила, ленточка. Є прес 20-тонний. Є твердомір. Є заточний станок. Є маленький токарний станок. У, то щось трошки парк вже зібрався. Мірителя трошки є. Ну, щось трошки є, вже щось трошки назбиралося. Ну, токарний я буду по-любому брати великий. От. Почну з дисків, самого простого. Я думаю, що це в мене буде легко йти і без проблем. А тут потреба в тому є. Ну, а взагалі, велике бажання – це росточка, хонінговка блоків, циліндрів. Бажано траків. Там дуже серйозні гроші. Там дуже серйозні гроші. Не знаю, за скільки часу це робиться, я ніколи не робив, але я думаю, технологічно я собі так уявляю, що в принципі, розточити, прохонінгувати, може, та хай навіть 2 дні побавитися, навіть 2 дні по 8 годин. Я вже рахую з установкою, з тим вимірюванням, базуванням, хоїнгуванням один раз, другий раз, там третій, трьома цими каменями. Я не думаю, що більше 2 днів. Хай навіть на 8, на хай навіть 12 циліндровий, може 12, то може трошки більше. Там восьмерка йде або 12. Всі рядні. Рядні простіше, бо не треба перекидувати. Якщо ви подібний, то його треба відповідно міняти, виставляти по-новому. Це більша проблема. От. А там всі рядні йдуть мотори. Значить, поставив лінію, виставив, обкатався по нулю, є ноль, пішов. Ну, якщо воно, звісно, ходу стола не хватить, ну, наприклад, тоді треба перестановлювати, да, тоді трошки буде, буде трохи лишньої роботи, переустановки, як би сказати. Воно то так. Ну, але вибачте, голий мотор $6000.
для трака. Я вважаю, що це вагома. Вагома ціна, раді чого можна. Та навіть і, блін, і тиждень попрацювати. От. Я в місяць не заробляю стільки, скажімо так. Зараз робота впала. Жопа. 8 годин в день і до побачення. От. Зато заплати, то ли підняли ціну, не знаю. Якби я сам один працював, тут реально вигрібати дуже тяжко. Якщо сім'я, дитина в садочок, за садочок заплати, за квартиру заплати, ну, досить тяжко. Одному. Якщо двом, ну, гуртом і добрий батька бити. Ну, коротше, таке. Такі плани на майбутнє. Ну, я дуже радий. Я надзвичайно радий, що я купив цей строгальний. Є плани для його використання. Я знаю, для чого він в мене буде використовуватися. Це шпонпази бити, звісно, якщо треба буде. Запасуся всякими протяжками додатково. Так, як калібром, щоб можна було. Або, скоріше, я за все куплю просто калібри під всякі профілі тих пазів. Та можна навіть при дуже великому бажанні, в принципі, при великому бажанні можна і зуби надовбати, шестерню зробити. Так що це, ну, я вважаю, що це, звісно, станок, це універсальна штука. Ті, хто мають, вони то знають, так що це нема що тут розказувати. Ну, отак потрошечку, невеличкими коштами. Бо якщо це все купувати на eBay і зразу валити всі гроші, це, не знаю, хто це витягне і кому це треба. Все. Такий в мене висновок поки що. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Мені підписантів треба. Я хочу, щоб поширювався мій канал, щоб в мене буде новий контент. Я не можу мені говорити, а ти новий контент роби. Ти роби якісь нові цікаві. Я розумію. Всі у мене можуть поїсти одночасно, і я не можу показати так інформативно багато, як дядько Максим, і так цікаво, як Брунс робить, або робить, наприклад, Майк Моторсбайк. От його відео. Та багато хто цікаво робить. Деякі люди просто пояснюють музичку якусь таку, вставляють ютубовську шарову і пояснюють, що вони там точать, натачують, що вони там роблять, які там самоділки роблять на токарному станку. От. Самоділками займатися це таке, якщо воно потрібно, корисно, тоді є резон. А так, щоб продати, не знаю. Більшість людей – це ті, що люблять купити, зразу готове, так що китайське. Все, до наступних зустрічей. Всім дуже дякую за увагу, підписуйтеся.